Ринок молока в Україні. Де, якої якості і за скільки будемо купувати молочку? Більше 90% радянських гостів в Україні більше не чинні. Які стандарти запровадять натомість? Погіршення погодних умов в Україні. Як вберегтися від обмороження і переохолодження? Після досить м'якої зимової погоди в Україні добряче вхурделило, та клопоту більше стало не лише в комунальників, а й у медиків. Все тому, що багато людей регулярно стають жертвами негоди. Отож, про те, як уникнути переохолодження і що робити метеочутливим людям. Про це все будемо говорити вже за мить. Це програма «Київ Лайв». Ми починаємо. В Україні цими днями синоптики фіксують погіршення погодних умов. Хуртовини, а значить підвищена вологість і мороз. Медики застерігають українців від переохолоджень та обморожень і наводять свою невтішну статистику. За період з 12 грудня 2018 по 8 січня цього року за допомогою до закладів охорони здоров'я звернулися 1037 людей. Постраждалих від переохолоджень та обморожень. 955 осіб госпіталізовані, а понад 60 людей померло. У Міністерстві охорони здоров'я занепокоєні ситуацією, тож на своєму сайті опублікували правила поведінки в морозну погоду. Сьогодні ж ми з'ясуємо, які вони ці правила, а ще визначимо з нашими гостями усі можливі групи ризику. Зокрема, поговоримо і про метеочутливих людей, дізнаємося, як рятуватися від перепадів атмосферного та артеріального тиску. Для цього раді запросити до нашої студії наших гостей. Запрошуємо з задоволенням пані Вікторію Тітареву, лікаря-кардіолога вищої категорії, завідувача відділення лікування і профілактики серцево-судинних захворювань консультативно-діагностичного центру Дніпровського району міста Києва. Пані Вікторія, добрий день, дякую, що завітали. Доброго дня. І ще одним нашим гостем стане Олексій Садовий. Опіковий хірург Центру термічної травми та пластичної хірургії. Пане Олексію, добрий день, дякую, що завітали. Здравствуйте. Ну що, шановні глядачі, користувачі Facebook, Twitter, можете стати учасниками нашого опитування. Сьогодні запитання наступне. Чи знаєте ви, як поводитись під час сильних морозів? Досить банальні варіанти відповіді, але важливі так і ні. Також свої варіанти відповідей можете коментувати або в соцмережах, або ж маєте змогу так само висловитися в нашому ефірі. Ми працюємо в прямому ефірі, тож прошу, вже набирайте. Номер ви бачите на своїх екранах. Ми чекаємо, і наші шановні гості, ваших запитань і коментарів. Ну що ж, спектр тем для обговорення, здавалося б, досить таки широкий. І ми поговоримо і про те, як впливає на людину зміна температур, зміна і тиску, зміна загалом погоди. Тому що зараз вже, чим ближче до весни, ми будемо бачити, що, грубо кажучи, сьогодні сніг, мороз, а завтра вже плюс і сонце. Для багатьох людей це не надто такі хороші перепади, про це поговоримо. Насамперед, хотілося б з'ясувати і ще раз вкотре нагадати людям, в чому полягає відмінність переохолодження, обмороження, і наскільки і цей, і інший стан є надзвичайно проблемними, якщо, власне, не надати належну медичну допомогу, якщо запустити і невчасно, власне, виявити і не зрозуміти перші симптоми. Прошу, будь ласка, пане Олексію, розпочнемо з вас. Отличие переохлаждения от обморожения в том, что переохлаждение – это общее понижение температуры во всем организме, с последующим выключением жизненно важных функций. То есть это смертельно опасное состояние, которое лечится только в реанимационных условиях. Общее переохлаждение. Отморожение – это воздействие холода на определенные участки, которые имеют осевое кровоснабжение. То есть это пальцы кистей, пальцы ног. Это конечности у нас, но никак не другие какие-то части тела. А що тоді небезпечніше? Тому що з огляду на те, що обмороження, я так зрозуміла, це більш локальна, так, річ, а от переохолодження – це загальне. Що небезпечніше? Чи так не можна сказати? Для обычного человека, обычного гражданина, естественно, опаснее отморожение. Потому что переохлаждение – это крайнее состояние, когда человек находится в бессознательном каком-то виде и не может оказать себе, соответственно, помощь. А переохлаждение, а отморожение верхних и нижних конечностей человек может получить в связи с какими-то
условиями особыми. Допустим, человек попал в буран, остановилась машина, он между населенными пунктами, и он не может найти себе, скажем так, место. Он получает, он пытается завести ее, он работает руками, получает отморожение. Угу. Без, это форс-мажор, скажем так, да? Вот. И, скажем, я сразу же хочу отметить, что геокультурные особенности нашего края, по нашим данным, приводят к массовости поражений отморожением при более минус 25 градусов. Угу. За температурой, скажем, 10-5 градусов, хиба не может быть обморожение? 10-5 получают люди только, которые в алкогольном опьянении. То есть там есть особые группы. Это человек шел по улице, и ударили по голове, он упал, допустим. Да? Так же, как я сказал, с машиной. И, скажем, 95% травм до минус 25 градусов в обычных условиях гражданин не получает. Получает только каких-то в прифорс-мажорах. Якщо я не помиляюсь, є відповідні ступені і обмороження, і переохолодження. До речі, щодо температурних показників для переохолодження. Чи завжди має бути дійсно низька температура? Адже тепловтрата в організм може відбуватися і за температури мінус 1, 0 градусів, і навіть за плюсової температури, якщо людина неналежно одягнулася або тривалий час в такому стані перебуває просто небо. Чи не так? Температура, при котором организм самостоятельно может противостоять окружающей среде, это более плюс 14 градусов. Менее плюс 14 градусов уже может наступить общее переохлаждение. То есть переохлаждение, если даже плюс 10, может уже начаться первый ступень. И в осенне переохлаждение, но не отморожение, еще раз вам подчеркиваю. Зрозуміло. Да. Так, я от хотіла ще навести от таку інформацію. От буквально вчора стало відомо, що на Житомирщині дівчинка 17 років, яку водій маршрутки залишив посеред дороги, посеред лісу, замерзла на смерть. Так? Це, знову ж таки, ну скільки було там вчора? Мінус 7 градусів. Що сталося? Як, ви можете якось хоча б спрогнозувати, ну що це було? В першу чергу треба вияснити обстоятельства происшествия. Было ли алкогольное опьянение? Было ли насилие? То есть так человек в полном сознании, находясь... То есть не могла, она просто сидевши с маршрутки, просто чекаючи там іншому, просто гуляючи? То, что я в сетях, скажем так, прочитал, в интернет-сетях, человек заблудился в лесу. Угу. То есть тут, скажем так... Ну, відповідно, тривало перебування. В каком состоянии была женщина? То есть было ли алкогольное опьянение, было ли там насилие. То есть это неизвестно. И сейчас обсуждать, я думаю, я так понимаю, что это уголовное дело открыто, обсуждать, тем более в прямом эфире, эти моменты, нюансы, ну, некорректно. Пані Вікторія, що стосується, власне, переохолодження, обмороження, а якщо загально говорити, то впливу низьких температур і на людський організм, а особливо на серцево-судинну систему. Тому що інколи навіть, ось ми нещодавно говорили про загартовування, то фахівці радили, якщо навіть морозна погода, погуляти, подихати свіжим повітрям. Це, мовляв, навпаки, краще для організму. Якщо говорити про людей, в яких є проблеми з серцево-судинною системою, наскільки вони чутливі, насамперед, до зміни, до перепаду температур, чи це особливо не впливає на людський організм? Прошу, будь ласка. Справа в тому, що серед кардіологів навіть існує такий термін загострення серцево-судинних захворювань зимою внаслідок особливостей температурного режиму. Про що йде мова? Якщо людина, яка має захворювання серцево-судинної системи, наприклад, ішемічну хворобу серця, виходить на вулицю гуляти, їй можна, їй потрібно гуляти, але є ситуації, коли, наприклад, пацієнти забули одіти рукавички, або вони не оділи теплі носки. І ситуація така, якщо змерзнуть руки, то, можливий, дуже часто це виникає, рефлекторний спазм коронарних судин, який може спричинити серцевий напад.
Тому в цій ситуації ми не будемо говорити зараз про людину, яка опинилася в лісі. Ну, це така ситуація надзвичайна. А це наше рутинне життя. Ми, люди з серцево-судинними захворюваннями, в мороз повинні виходити на двір, дбаючи про свої кінцівки, про верхні і нижні. Тобто треба одягти теплі носки і треба надіти рукавички, щоб не було рефлекторного нападу стенокардії. Тобто тут немає значення, це буде прогулянка на 10-15 хвилин, на годину, чи вийти буквально на кілька хвилин, ну, даруйте, там, в магазин за чимось. Все одно треба дбати, скільки б часу людина не перебувала на вулиці, якщо вона знає, що є проблеми з серцем. Це не має значення, тому що стадія ішемічної хвороби серця кожної людини різна. Є хворі, які мають досить низький, скажімо, ресурс серцево-судинної системи, тому який маленький навіть стрес може спричинити напад стенокардії. Тому лікарі, безумовно, в цей період своїм хворим рекомендують приймати навіть ліки перед виходом на вулицю в мороз, які розширюють коронарні судини. Мова йде про нітрати, препарати нітрогліцерінового ряду або нітратоподібні. Тобто лікар обов'язково, якщо хворий звернеться, як йому себе вести в цій ситуації, лікар обов'язково йому підскаже, щоб зробити так, щоб не було загострення стенокардії під час морозів. Тобто вплив на людський організм саме низьких температур – це передбачає звуження судин? Звуження судин, може бути підвищення артеріального, бо це стрес, підвищення артеріального тиску, підвищення серцебиття, з'являється, скажімо так, збільшення потреби в кисню, в тому числі і для серцевого м'язу. І це є достатньо серйозна ситуація. І такі випадки бувають нерідко. Але з огляду на те, що ви сказали, хотілося б так детальніше зосередитись на тому, які зони на тілі людини краще особливо за ними дбати, утепляти, аби не було різних переохолоджень, втрати тепла. Тому що я з дитинства пам'ятаю, що кажуть, бережи горло, бо якщо не буде закрите горло, то байдуже, скільки ти на себе одягу натягнеш, все одно ти замерзнеш і застудишься. Які це зони можна назвати? Горло, безумовно, треба берегти. І якщо ми зараз говоримо про людей, які здорові, це одні поради. Для людей, які мають хронічні хвороби серцевої судинної системи, легеневої системи, це трошки інші поради. Але якщо людина здорова, вважає себе здоровою, то, скажімо так, прості речі, які всім нам рекомендовано робити, і нас всіх вчили в школі, треба і такі варіанти передбачити, як ходьба, достатньо, тобто активний спосіб життя, перебування на свіжому повітрі, треба і трошки закалювати свій організм. Ну, це так загальні речі. Це загальні, безумовно. Але давайте просто детально розіб'ємо на одяг, і потім вже до поведінки, до того, що ми маємо вживати і так далі. Про одяг, що можете сказати конкретно? Це має бути, наскільки я знаю, що це не має бути за щільний одяг. Безумовно, він може бути вільний, він повинен бути вільний одяг. Повинні бути такі зони, я вже про це говорила, проговорюю знову. Це верхні і нижні кінцівки, вони повинні бути достатньо ретельно утеплені. Повинна бути, ну, ви вже сказали про те, що ця область, це горло, теж бажано, щоб воно було закрите. І, на жаль, зараз дуже модно у молодих людей робити так, щоб чомусь туфлі, штани і голі ніжки стирчать. І при цьому ще й немає і шапки на голові, немає нічого. Дівчата і хлопці так ходять. Це, я думаю, це може модно, але це точно не покращує здоров'я в даний момент, коли є мороз, є висока вологість повітря. Це ж додатковий фактор, від якого ми ж всі розуміємо, якщо ми маємо на вулиці -5, але вологість
повітря під 90, то ми його відчуваємо як мінус 15, мінус 20. Тобто тут теж, теж потрібно диференціювати ситуацію. Тому одягатися потрібно в вільний одяг обов'язково, якщо це можна. Хотілося б якісь вовняні, тобто під низом повинен бути одяг натуральних і з вовни, тобто він повинен бути все-таки теплий. Пане, я б хотів би, щоб пан Олексій, можливо, доповнив стосовно теж одягу. Ну, якщо на себе вдягнути і, там, скажімо, светр з вовники, куртку замотатися, це теж не особливо добре, тому що, скажімо, теж ось температурна різниця, так би мовити, під одягом і на вулиці, воно теж впливає на організм людини. Ну, скажімо, ми утоплилися, але залишилися відкритими там зони, зона обличчя, ті ж самі руки. Ніби нам і тепло, і ми ж можемо все одно якісь перші ступені навіть обмороження отримати, якщо це тривале перебування. Але якщо перепрощеш, Влад, то спітнієш і простудишся ще більше. Я права? Правы, абсолютно правы по поводу шеи в особенности. Шея это имеет большое рецепторное поле, поэтому оно должно быть закрыто. И рефлекторные какие-то реакции по поводу сердечных и ишемических атак могут быть. Шея закрыта в первую очередь. Если вы видели в фильмах, как одеваются северные народы, у них открыт только нос. Нос и на лбом немножко. Все остальное, шея в особенности там намотана, закрыта. И одежда особенности имеет, которых у нас нет в тех краях. Еще раз хочу обратить внимание, более минус 25 градусов, ниже, когда температура, десятки пациентов обращаются с обмороженными ушами. Ага. То есть уши должны быть закрыты обязательно. Достаточно постоять, подождать на остановке транспорт 5-10 минут, и отек идет травматический, что пациентов пугает, они к нам сразу же приходят и начинается лечение. По поводу обуви, она должна быть просторная. Это один из таких основных моментов. То есть теплая это однозначно, но не должна сдавливать, потому что, как уже говорили коллеги, основная причина отморожения – это спазм сосудов. Идет рефлекторный спазм артерий. Это осевые сосуды у нас есть на пальцах. То есть это один сосуд, который кровоснабжает весь палец. Затем, если ишемия держится более 6 часов, наступает тромбирование, повреждение интимы сосуда, то есть повреждение самого сосуда с постоянным микротромбозами этой части. И затем идет в более тяжелых случаях глубокие стадии отморожения, некрозы пальцев, допустим, на ногах и на руках, и дальше оперативное лечение ампутации. В связи с этим есть особенности поведения, когда все-таки человек получил отморожение. То есть ни в коем случае не должен сразу же охлажденные места, там руки он чувствует, да, помещать в теплое место. Он их должен, наоборот, укутать, сделать термоизоляционную повязку в домашних условиях, я имею в виду пока бытовые отморожения, укутать, чтобы быстро они не нагрелись. И пальцы должны нагреваться по мере восстановления в них кровоснабжения, пока эта ишемийка будет спадать. А до чего может произвести? Это пьет чай горячий, допустим, сразу же он в теплое помещение зашел, но никак ни в коем случае нельзя под горячую воду пальцы, значит, помещать, потому что Они не имеют сразу таких. Нет, не в этом дело. Выключено кровоснабжение. При повышении температуры тканей в них включается обмен веществ. Накапливаются продукты обмена и делают интоксикацию этой зоны. Она отекает с последующим повреждением. Поэтому отогреваться поврежденные части должны по мере восстановления кровоснабжения. То есть уходит ишемия, и кровь их сама разогреет. Для этого, наоборот, укутываются руки. Ну, допустим, это руки, это чаще всего. Укутываются руки, дается теплый чай. І в спокійній обстановці всі питання вирішаються. Як зрозуміти, що вже просто вдома так відігрітися надзвичайно складно, а треба звернутися до відповідних фахівців? Ми говоримо о бытовой, сейчас, о бытових случаях, поэтому вдома це можна все зробити. А к нам уже
приходят в эти морозы при форс-мажорах, я говорил, три группы. Это алкогольное опьянение, человек не контролирует, у него долго имеется контакт с охлажденной поверхностью, допустим, лежат в снегу пальцы. Да. Это человек, который подвергся ограблению, ударили по голове, это очень часто довольно-таки происходит среди наших больных этой группы форс-мажоров. И люди, которые с поломанной машиной застревают где-то между центрами без помощи. То есть это три группы пациентов, которые в эти ожоги обычно, то есть в это время обычно получают отморожение. А если говорить не про форс-мажорные ситуации, а такие, ну, здавалося б, зрозуміло, ви сказали, що там десь застряла машина, ну все, тут зрозуміло. А просто ось в місті відбуваються обморожені, ну, скажімо, людина з огляду на просто свій стан. Є определенні условия, коли чоловік дуже довго несе навіть в рукавиці тяжелу сумку. То есть мало того, что идет ишемия, он еще и передавливает пальцы. И вот там, где была у него ручка, там как раз и получается зона повреждений. Дальше этих периферическое сдавливание идет зона повреждений. С последующим каким-то лечебной помощью надо будет, скажем, вопросы все решать в медучреждении у таких пациентов. То есть надо смотреть. Ви сказали про те, що взуття має бути так само просторим, що там має бути носок. Я по собі знаю, в мене, наприклад, я не знаю, чи це кровообіг в мене такий поганий. Ну просто скільки б носків я не вдягла, якою б теплою не було взуття моє, я все одно перемерзаю до такого стану, що просто можу прийти і в теплі вже ноги, таке враження, те, що я казала, наче заніміли просто. Що робити таким людям, як я? Ну, скоріше за всього, ви маєте... ну, всі, ну, характеристику людини, яка має нейросудинну дистонію. Це ви висока, ви худенька, струнка, молода людина. Тому для вас це характерно, для людей, які мають нейроциркуляторну дистонію. І що відбувається, коли виникає ще й температурний такий удар? Тобто ваші судини можуть на це реагувати додатковим спазмом. Можлива ситуація, що може навіть впадати тиск. Люди такої статури, вони мають зазвичай тиск, ну, скажімо так, не дуже високий. 90 на 60, для них це є норма, і таких людей дуже багато. Під час такої ситуації, як, наприклад, мороз, виникає оцей спазм. Вся ситуація полягає в спазму. Тому погіршується периферичний кровотік, погіршується, скажімо, харчування цього органу, і ще й внаслідок і зниження тиску артеріального. Тобто я права, це не міф те, що все ж таки більш стрункі люди, вони більше і частіше мерзнуть, щоб вони не робили. А люди більш в тілі, вони більш стійкі. По-перше, люди, які мають під кожно-жировий слой, вони ж самі по собі уже на собі носять трошки якийсь... Ще одягу такого під шкірою, так? Так, під шкірою. Тому, а худенькі, стрункі люди, вони цього не мають. Тому вони додатково так, вони мерзляки, вони, як кажуть в народі, вони мерзнуть трошки більше, ніж люди, які мають нормостенічні або мають трошки зайву вагу. Але, знову ж таки, та сама зайва вага, це, знову ж таки, додає в роботі серця. Тому тут як і плюс щодо температури тіла, так, і до можливості не так швидко замерзнути, але і мінус для серцево-судинної системи, і навантаження на серце. Та людям з надлишковою вагою щось особливе могли б зараз порадити саме в зимовий період? Люди, які мають надлишкову вагу, дуже часто це поєднується з курінням, так? Палінням. Ще вони мають ведуть такий спосіб життя, скажімо так, не дуже здоровий в плані фізичного навантаження. Тобто 10 000 кроків на добу вони не ходять.
так як рекомендовано Всесвітньою асоціацією охорони здоров'я. Тобто вони ведуть сидячий спосіб життя, вони мають зайву вагу, вони дуже часто сидять біля комп'ютера і погано сплять, в якому плані. Тобто один із варіантів, ну, скажімо так, кращої переносимості магнітних бурь, це, я так думаю, що в першу чергу це нормальний, адекватний сон. Тобто 7-8 годин людина повинна спати. Немає ніякої пігулки для того, ви випили пігулку і вже магнітна буря на вас не впливає, цього немає. Треба кожен день робити щось для того, щоб магнітна буря пройшла мимо. Тобто, якщо людина повна, це група ризику. Зайва вага, група ризику, вона може мати проблеми з артеріальним тиском, вона може мати проблеми з, наприклад, рівнем цукру в крові, рівнем холестерину. Коли виникає магнітна буря, це така особлива ситуація, тобто сонячний спалах, ці частки, вони летять до землі, у нас є магнітний щит, частково вони нейтралізуються магнітним полем землі, але частково вони ж все ж таки впливають, і починаються оці такі геомагнітні рухи. Ну, ви вже так перейшли до наступної теми, ми давайте але сейчас... Але це так, це ж все-таки впливає так. на організм. І що відбувається? Я хотіла просто сказати, що відбувається. Чому люди себе зле можуть почувати, навіть здорові люди. Всі абсолютно люди мають вплив магнітної бурі на свій організм. Це люди, це тварини, це комахи, це рослини, всі до єдиного. Але люди, які мають групу ризику, я вже сказала, хто до них відноситься, значить, що відбувається у них? Під тиском цієї магнітної бурі основне, що відбувається, це починає уповільнюватися тік крові. Це головне, що відбувається під її дією. Для організму це стрес великий. Пані Вікторі, давайте ми продовжимо після питання глядача, закінчимо з обмороженням, переохолодженням і перейдемо все ж таки до магнітних бурь. Добре? Добре? Вітаємо, ви в ефірі. Ставте питання. Да, я как раз по поводу обморожения. Хотела уточнить, как конкретно нужно лечить обморожение первой степени на пальцах рук? Дякую. Почули, дякую. Пане Олексію, прошу, будь ласка. Есть два вида обморожений. В быту встречается как острое, так и хроническое отморожение. Есть хроническое отморожение холодом, называется холодовой нейровоскулит. Люди, которые торгуют на улицах, которые длительно находятся на улице, открытые части, это нос, уши, пальцы на ногах, в период, когда нету воздействия дома, допустим, начинает отекать, начинают какие-то боли, начинается парестезия, то есть извращение чувствительности. Может быть боли, может быть отсутствие ее, может быть какие-то мурашки и так далее. Проблема серьезная, потому что отеки, изменение цвета женщин в особенности очень сильно волнует, и поэтому эти люди обращаются к нам, и в данном случае применяются препараты группы витаминов и сосудистые. Немає такого, що вони просто вже загартований організм, і вони вже просто не реагують на цей холод. Дійсно, все одно звертаються з такими хронічними, як ви поняли з нашої бесіди, пряме повреждення холодом може наступити тільки при мінус 4, тобто образується, може замерзнути у нас ткані при більше, ніж мінус 4. А все, що до цього, це рефлекторне воздействие. Тобто, имеется спазм сосудов, він може бути длительного плана, тогда идет хронизация процесса, повреждаются мелкие сосудики и нервные волокна, которые нервируют это, и от этого всего нарушается кровенаполнение периферических органов, получается их синюшность, покраснение, отеки и боль. В домашних условиях лечение, скажем так, теми способами, которые доступны в быту, отморожение вряд ли получится. Зрозуміло. Да, є ще дзвінок, давайте послухаємо глядача. Добрий день, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. Ну, у мене основне питання відносно магнітних болів. Якщо дозволите, то ж питання таке. Помінявся, так би мовити, день на ніч. Тобто, саме вночі, саме засипає, є син десь о 4-й,
о 5 пішли до лікаря, він каже, ну що ви хочете, це луна так стоїть кривава, а це магнітне буря. То поясніть, будь ласка, може це таке бути? Якщо ні, то до кого звернутися і як це лікувати? Дякую. Зрозуміли. Дякуємо. Спасибі вам. Дякую за запитання. Дійсно, магнітна буря може викликати безсоння. Вона може викликати безсоння, вона може викликати погіршення стану у вигляді сонливості потім. Ночі людина не може заснути, а в день вона в'яла, вона не може зібрати думки. Все це пов'язано з тим, що, кажу ще раз, гіпоксія мозку. Від того, що уповільнюється рух крові, мозок працює в такому стресовому режимі, організм починає реагувати гормонами стресу, адреналін, норадреналін, може підвищуватися артеріальний тиск, може підвищуватися частота серцевих скорочень. Якщо людина, я вам зразу кажу, якщо людина ночі не може заснути, є навіть, ну це старі лікарі ще, коли я вчилася, говорили, є такий синдром подушки. Людина не знає, як їй поставити голову в подушку, тому вона безсоння і вона не може заснути. Треба просто поміряти тиск для початку, він може бути підвищеним. Якщо у людини підвищений тиск, вона не засне. Заспокійливими і снодійними теж не треба зловживати, наскільки я розумію. Щоб хоча б пару ночей поспати, якщо людина вже не може ні нормально функціонувати, ні працювати, нічого. Безумовно, треба щось робити. Якщо у людини людина має встановлений діагноз, вона в своєму лікарем спілкується, і лікар їй призначає додатково препарати або додатково, що треба робити, якщо така ситуація. І спокійно пацієнт приймає, і він уникає дуже серйозних речей. Якщо людина вважає себе здоровою, тобто ніяких захворювань хронічних вона не має, але вона реагує на магнітну бурю або там на фронт-антифронт, коли міняється різка погода, то може є сенс підійти до лікаря і трошки обстежитись, тому що в нормі, якщо людина здорова, адаптаційні можливості цієї людини дозволяють їй практично бути в формі. Ну, трошки вона загальмована, трошки може голова боліти, такий біль, трошки може не дуже бути концентрованою, працездатність може бути зменшена, не більше. Але якщо людина вже має проблеми, то вони можуть бути доволі, тобто загострення практично відбувається всіх захворювань. Ну, я вам дуже вдячна, що ви так пояснюєте це все, тому що, скільки я питала, багато лікарів просто кажуть, що ну немає такого в медицині поняття, як метеозалежність, немає прямої прив'язки до магнітних бурь, і це просто, ну, у вас з тиском проблема, ну і по тому. Ну, дискусії точаться і серед фахівців, звичайно, щодо цього. Точиться. Справа в тому, що в нашій країні таких досліджень не проводили. Але проводили такі дослідження в Японії, проводили в Сполучених Штатах Америки. Ну, наприклад, я знаю про те, що в період магнітних бурь в два рази підвищується аварійність на дорогах. Мабуть, це ж не просто так. Так, є статистика. Лікарі Японії зазначили, що фактично 90% людей реагують на зміни погодних умов, на магнітну бурю. Просто відсотків 30 з них відзначають таке сильне погіршення стану. Інші якісь трошки такі якісь симптоми малі, ми навіть їх можемо особливо на них не зациклюватись. Це я вже сказала, якась важка голова, трошки не виспався, сонливість, не може людина виконувати якусь точну роботу, тобто загальмована, трошки дратівлива. Пан Олексій так дивиться, ви як взагалі ставитесь до такого поняття, як метеозалежні люди, магнітні бурі? Это наша жизнь, нам никуда не деться. У нас у всех есть родители престарелые, и все знают об этих магнитных бурях. Повышается давление, вызывает своих детей, и приходится оказывать помощь. Ну, згадали, до речі, да. До речі, за дітей і в контексті переохолодження і обмороження, тому що досить часто можна помітити і батьків, або ж дідусь, бабуся гуляють там з
з візочком, дитину вкутали, як тільки можливо. Ми говорили про одяг. Наскільки ризиковано виходити зараз з дітьми маленькими на прогулянки? І заразом, чи можуть вони стати жертвами перехолодження або ж таки обмороження? Хоча їх найчастіше кутають у все, що є. Виходить на зимой на свіжий воздух дітям необхідно. Для того, щоб вони не боліли, для того, щоб у них був хороший сон і хорошо вони розвивалися. Вот. Еще раз говорю, особенности культурно, это одежда, да? Особенности одежды нашего региона не позволяют получить отморожение в обычном, в быту, в производстве, в отдыхе при такой температуре. Поэтому, конечно, пускай водят бабушки гулять всех и на санки, и... Просто, а якщо говорити про грудничків, так, от в візочках мами возять, ну, здається, там тієї дитини, боже, тоненька шкіра. Ну, як її так вдягнути і як зрозуміти, що дитина не переохолоджена? Ну, і знову ж таки, аби не закутати так, щоб дитина зопріла там. Я думаю, що закутати так, що вона взапріє, не вийде у вас, а одягти тепло і, відповідно, кожен батько увагу оказує своєму дитину, це у нас завжди так відбувається. Так що в цьому плані не треба безпокоїтися. Пані Вікторія, що стосується теж змін і перепадів температур в контексті великого міста. Досить часто, ну, змоделюємо там ранок або ж, ну, ранок давайте. Людина в теплі, прокинулася, все, вдягнулася, поснідала і виходить на мороз. Потім вона потрапляє, ну, скажімо, в той такий громадський транспорт. Тролейбус, маршрутка, автобус, там зміна температур. Потім знову виходить на мороз і деякий там час перебуває на холоді. Потім спускається в метро, знову ж таки, зміна температури. Воно критично якось впливає на людину, ось такі перепади? Чи, власне, люди досить таки звикли до таких перепадів і до такого ритму? Ну, люди, які, наприклад, приймають контрастний душ вдома кожен день, тренують свої судини, вони звикли до цього. Тобто вони звужуються, розширюються і нема проблем. Я кажу ще раз, для того, щоб себе почувати нормально в таку погоду, треба бути людиною, яка, ну, над цим працює, яка дбає про це. Тому якщо людина не палить, якщо вона займається якимось видом спорту, навіть просто ходить, якщо людина приймає якісь тренуючі процедури для своїх судин, ну, контрастний душ – це таке головне, в парну ходить. Наприклад, це ж дуже оздоровча процедура, і її ніхто не відміняв. Вона цю ситуацію буде переносити досить нормально. Але якщо у людини є вже якісь стани, які вже навіть в нормальному стані, наприклад, є гіпоксичний стан периферичний, тобто порушення периферичного кровообігу вже навіть в нормальних умовах, то, звичайно, якщо вона виходить на вулицю, в неї може така ситуація відбуватися, і це може відобразитися на її стані. Mm-hmm. Я навіть теж скажу, забула сказати, поки що пам'ятаю, в дні магнітних бурь люди метеочутливі, їм бажано уникати поїздки в метро, тому що в метро є свої геомагнітні поля, так, і ще ці наслоюються. І тобто людина, яка метеочутлива, їй в метро може стати гірше, і ми ці випадки періодично з вами ми бачимо. Це добре, давайте зараз продовжимо. Ще запитає щось людина у нас. Вітаємо, ви в ефірі. Здравствуйте, дівчатка. Мені 68 років, мені 26 років. Я у мене такий вопрос. У мене давлення постійно, я п'ю таблетки. Кожен день я п'ю таблетки. Ну, вже півтора года вже чогось. У голові, ось ці половині голові шуми свистить постійно, вже півтора года оце. І коли голова крутиться дуженько, раз у дві неділі точно крутиться дуже, я сідаю і сидю. Чи це може бути зв'язано чи з давленням, чи з чим, хто його знає, можна підказати щось? Почули, пані Вікторія, будь ласка. Пані Світлана, дякую за запитання. Я би хотіла вам порекомендувати зробити дуже прості речі. Для початку ви самі повинні визначитись, чи у вас контролюється артеріальний тиск прийомом тих ліків, які вам призначив лікар. Це дуже просто робиться, але це надважливо. Ви зранку ви просинаєтесь, сідаєте в своїй кроваті,
Одіваєте манжету на плече, на ту руку, де у вас тиск більше артеріальний, може це ліва рука, може бути 30% населення має більш високий тиск на правій руці, тому що те, що ви говорите, воно може бути пов'язано з неконтрольовано підвищеним артеріальним тиском. І ви вимірюєте тиск зразу після сну. Це дуже важливо. Ви робите 3 вимірювання підряд з різницею в 1 хвилину. І третє вимірювання, воно відповідає десь істині, і можете навіть записати на листку, ви повинні вести щоденник. Це потрібно в першу чергу вам і потрібно лікарю для того, щоб він вам допоміг. Ввечері, лягаючи спати, не тоді, коли ви випили тільки ліки, а вже безпосередньо перед сном, ви робите ту ж саму процедуру. Ви сідаєте в спокої, вимірюєте тиск тричі з різницею хвилиною і записуєте його в щоденничок. Це дуже важлива інформація, яку лікар не може отримати на прийомі, коли лікар вам вимірює тиск, коли ви приходите, це стан стресу, він може бути неадекватний, і лікарю дуже важко визначитись, який препарат і в якій дозі вам потрібно призначити. Тому, будь ласка, зробіть велику допомогу собі, в першу чергу, і лікарю, ретельно вимірюйте тиск. І якщо тиск артеріальний буде у вас підвищений, ви знаєте, що нижче, ніж 140 на 90 повинен бути тиск. Якщо він у вас вищий, незважаючи на те, що ви приймаєте ліки, так як вам приписав лікар, мова йде про те, що це лікування вам не дозволяє бути людиною з контрольованим артеріальним тиском. Тобто треба коригувати лікування. Тому оці ознаки, то, що шумить в голові, головокружіння, це може бути ознакою підвищеного артеріального тиску. Почніть з цього, спочатку. Тобто ви повинні запевнити себе і лікаря, що ці симптоми у вас виникають навіть тоді, коли тиск у вас нормальний. Угу. Але мені здається, що це не так. Зрозуміло. І давайте ще трошечки поговоримо про холодний період і поведінку так нашого в цей період. Скажіть, будь ласка, пане Олексій, насправді, який раціон харчування має бути так в цей період? Тому що я знаю, що влітку нам лікарі радять не переїдати, не вживати жирну їжу, як стосовно зимового періоду, але певно, що цю інформацію ви надасте після невеличкої нашого відхилення від нашої теми. Так, звичайно, нагадаємо нашим глядачам, що в ці хвилини в Оболонському районному суді Києва мають оголосити вирок екс-президента України Віктора Януковича, якого звинувачують у державній зраді, трансляцію. Засідання веде телеканал 112 Україна. Сам Янукович брати участі в судовому засіданні не забажав, власне, його там, ну, звичайно, немає. А втім, можете зараз бачити стрім на своїх екранах, паралельно стежити за тими подіями, ну і, звичайно, слухати поради від наших фахівців. Пане Олексію, прошу, будь ласка. Ще раз повторіть вопрос. Стосовно раціону нашого в зимовий період, що можна вживати, що не бажано, і знову ж таки, якщо вже все ж таки ти переохолодився, що вживати тоді? В этот період, скажімо так, підтримка теплового балансу в організмі – це високоенергетична процедура, тому повинна бути багата калоріями пища. Тобто, повинно бути питання повноцінне, содержать себе белковую, жировую пищу и много жидкости. Ну что ж, є у нас зараз телефонний дзвінок, послухаємо глядача. Добрий день, прошу, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. Так, будь ласка, говоріть. Мабуть, це не ця передача, тому що там говорили про магнітні бурі. Ця просто передача. Ми обговорюємо і магнітні бурі, і переохолодження, обмороження. Прошу. Лікар говорила, що злучується кров. Що треба потрібно при цьому робити, щоб кров розріджувалася? Як на це реагувати? Зрозуміло, почули, да. Будь ласка. Дякую за запитання. В першу чергу, для того, щоб не було, бо ця схильність йде до згортання крові, до
таких серйозних речей, як інсульт, інфаркт, які можуть призвести. Що потрібно робити? Перше, не панікувати. Друге, потрібно достатньо рідини вживати. Мова може йти не про алкогольні напої, бо ж пасі кажуть так, не тонізуючі напої, навіть звичайні узвари, компоти, чаї, якщо немає протипоказів з ромашкою, м'ятою, будь ласка. І якщо немає протипоказів, можна вживати ацетилсалицилову кислоту. Назву я препарату цього не можу говорити, тому що це є реклама. Так, ацетилсалицилова кислота 75 міліграмів, якщо немає великих проблем з шлунком, це виразка шлунка або 12-палої кишки. Ну, це можна проконсультуватися з лікарем. Це самостійно можна, чи обов'язково за рецептом лікаря? Ні, це можна зробити самостійно, якщо немає. В цей період це буде доречно. Але з лікарем треба все ж таки поговорити. Я б хотів би зараз дещо повернутися теж до подій в Оболонському суді міста Києва. Суд визнав докази про вини Януковича належними. Проте покарання ще не оголосили. Зазначено, що Російська Федерація для виправдання ведення війни проти України використала Януковича як нібито легітимного президента України. В залі суду працює наша знімальна група і до вашої уваги, звичайно, стрім подій. На зв'язку з нами має з'явитися наш колега, журналіст Вадим Ярошенко. Спробуємо зараз з ним зв'язатися. Вадиме, вітаємо тебе. Поки що ми налагоджуємо зв'язок з Вадимом Ярошенком. Більше деталей вже незабаром або в цьому ефірі, або вже у випуску новин, який розпочнеться незабаром. Ми ж будемо продовжувати. Що стосується зміни погоди, тому що дійсно зараз... Ну, зима, до речі, цьогоріч виправдала і свою назву, як пора року. Утім, будуть зараз теж за синоптичними прогнозами перепади і температур, і погодних умов. Ось вчора снігопад, сьогодні снігу немає, і сонечко відлига, з'явилося. Так. Для людей, які мають проблеми із серцево-судинною системою і навіть не мають, наскільки такі зміни температур і зміни погоди можуть повпливати? І зміни температур, і зміни вологості повітря, і навіть зміни напрямку вітру, вони впливають безумовно на здоров'я людей. Якщо людина має проблеми з захворюваннями серцево-судинної системи, або захворюваннями легеневої системи, або захворюванням суглобів, вони можуть відчувати в цей період себе зле. По-перше, болі в суглобах. І дуже часто пацієнти говорять, що болять руки, болять ноги, ми барометром, буде це погіршення, ми відчуваємо. Ця ситуація буває дуже часто. Хворі, які мають серцево-судинне захворювання, вони можуть відчувати загострення своїх захворювань. Це і порушення ритму серця. Це напади задухи, таке буває досить часто. Може бути головний біль, навіть сильний, який може супроводжуватись підвищенням артеріального тиску. Тобто в цей період головне не панікувати. Не панікувати, паніка нікому ще не зробила краще. Просто треба бути готовими до цієї ситуації, треба порадитись з лікарем, треба знати, якщо ситуація така настала і є загострення захворювання, які препарати треба додатково прийняти до того лікування, яке пацієнти всі приймають постійно, вони повинні приймати ось, постійно. До речі, у нас були дзвінки, так, і пані зазначала, що вона тривалий час приймає препарат. А чи варто коригувати, скажімо, дози прийняття препарату? Яким чином? Тут, звичайно, самостійно це зробити практично неможливо для скорості, для здоров'я. Тут треба звернутися до лікаря. Треба лікарю задати питання. Якщо у мене тиск на фоні прийому препаратів постійному підвищується, які препарати я можу із цих, які ви призначили, прийняти додатково, і повинен лікар чітко дати рекомендації, так лікар зазначає, робить. Або якийсь препарат, який приймається на допомогу до основних препаратів. Тому що є у нас періоди навіть, це буде весна, буде дуже багато змін погоди, буде погіршення стану, тому що в цей період магнітних бурь, ми зазначаємо, що їх трошки більше, ніж зазвичай. Тому в цей
цей період люди, які мають хронічні захворювання, вони повинні чітко знати, що їм робити. Але основне, що треба робити, в цей період треба до себе відноситися дуже обережно, прислуховуватися до свого організму, не планувати серйозних речей, не робити фізичне якесь навантаження, тому що це день, це точно не той день, коли це потрібно робити. Я б хотів би зараз ще теж і розповісти деяку інформацію нашим глядачам і підняти ще одну тему, але дуже коротко, що стосується травм взимку. Адже ось зараз ідеш по вулиці, нібито снігом присипало, а там лід. Стосовно ожеледиці і статистики по столиці. Травмувалося вже 1470 осіб. Таку статистику з початку 2019 року підбили в Департаменті охорони здоров'я Київської міської адміністрації. Власне, про це повідомляє прес-секретар Наталія Вишневська. В грудні цей показник був дещо вищим. Майже 3 тисячі осіб, які отримали травму і звернулися в лікарні столиці. Цифри вражають. Просто, дійсно, вийшовши на вулицю, на роботу, у справах можна травмуватися. Тому будьте обережними. Звичайно, ми сподіваємося всі на належну роботу комунальних служб. Якщо це стосується вашої прибудинкової території, то відповідних керуючих організацій звертайтеся, аби встигали і посипати, і розчищати. Адже можна... Так. Можна злягти і в лікарню, і з гіпсом ходити досить таки довго. І дорого. І дорого. І дорого. Ми наближаємося до фіналу, і от хотілося б так само, щоб ми підсумували нашу розмову. Пане Олексій, від вас хотілося б почути ще й поради, так? Як себе все ж таки, по-перше, що стосовно профілактики, так? Ну і основні поради, як себе поводити. Одне уточнення перед порадами, що стосується спеціальних засобів, кремів, звичайно, прекрасна половина людства більше розуміється на них, але ось я про що згадав. Люди досить часто наносять і на руки, і, звичайно, на обличчя. Що стосується навіть тих самих чоловіків, поголилися, якийсь лосьйон, вийшли на вулицю. Це, до речі, ось такі, такі засоби, вони якимось чином впливають на шкіру, вони допомагають, або ж навпаки, можуть посприяти тому, що буде... Ну, якщо не обмороження, то просто дискомфорт, почервоніння і все таке. Косметичний дискомфорт, тому що при холоді кожа сухає. Зимою у чоловіка кожа сухає. Тому дополнительний лосьон, наоборот, треба увлажняючий крем. Це по поводу косметики. По поводу нанесення жирових кремів, опять же таки, на севері дополнительне термоізоляційне свойство має жир. Наносився жир, щоб не отримати ожоги, це так просто... И ответ или парада для наших телезрителей. Если получили бытовое переохлаждение, то есть, так сказать, зашпоры почувствовали, когда сошли, пришли домой, покалывание и боль в пальцах, значит, первое, отогревание должно быть постепенным. Второе, теплый чай. И можно съесть какое-нибудь обезболивающее. Ибупрофен, нимесулид, которая есть в доступе в аптечке дома, для того, чтобы снять воспаление в зоне и уменьшить последствия отморожения. Ще раз уточнити, звертатися додатково до фахівців потрібно, тому що інколи дійсно можуть настільки замерзнути руки, що відігріваєшся, а ефекту нема. Тоді наскільки критично в часі звернутися? Якщо болевий синдром длительний, звісно, треба звернутися до доктора, і там треба розбиратися вже. Або це остре повреждення, або це хронічне повреждення. Ну, часові терміни – це скільки? Година, дві, через добу прийти? Чим раніше, тим краще, це перше. Якщо є якісь видимі змінення, пузыри. Ну, то тут же, тут вопросов вообще никаких нет, потому что это очень опасно. И чем быстрее попал человек в клинику, тем больше шансов, что никаких не будет последствий, хирургических последствий для него. Зрозуміло. Ну і так, і панове, я трошечки хотіла додати стосовно кремів і лосьйонів, як ви кажете, оскільки я, як і пані Вікторія, представниця прекрасної половини людства, хотілося б сказати, що багато консультувалася і у косметологів, і у лікарів, і вони саме кажуть про те, що на мороз виходити з великим шаром такого жирного крему не можна, тому що він утворює на обличчі плівку, яка потім призводить до зморшок і... так само шкіра стає трошечки такого недоброї якості, якщо так можна сказати. Тому треба, щоб крем був такої середньої жирності. Є права, пані Вікторія? Абсолютно, я з вами згодна. Дякую, що нагадали. Тому ви з цим обережно, Влад.
Так само чоловіки. Що стосується, знову ж таки, щоб підбити підсумок щодо метеозалежності, щодо магнітних бурь, знову ж таки, звичайно, традиційно, ось скільки ми, до речі, спілкуємося на тему здоров'я, фахівці різних напрямків, всі зводять свої поради до, здавалося б, найпростішого, але на практиці для багатьох найскладнішого – здоровий спосіб життя. Неодноразово і ви, пане Олексію, і ви, пані Вікторія, згадували і про куріння, і про алкоголь. Це все, звичайно, впливає просто колосально на наші судини, а тим паче в мороз. Отже, здоровий спосіб життя – це ось цей фундамент, який мав би бути. Утім, якщо цього фундаменту немає, або він дещо порушився, когось проблеми все-таки є зі здоров'ям. Ваші поради, прошу. Ну, якщо проблеми з здоров'ям не дуже великі, якщо, наприклад, людина має зайву вагу або палить, вона може над цим працювати і стати здоровою людиною. Я кажу ще раз, немає такої пігулки, що магнітна буря, випив пігулку, і ти здоровий, ти нічого не відчуваєш. Кожен день треба робити так, щоб людина, як мога менше, відчувала на собі вплив магнітної бурі. Кожен день. Здоровий спосіб життя, я розумію, що я говорю речі дуже прості, як мені сказала одна пацієнтка, вам хорошо говорити, а ви попробуйте зробити. Зрозуміло, що говорити ми зараз можемо, але треба це робити, це дійсно. Якщо людина має вже захворювання, вона має діагноз, вона просто повинна, кажу ще раз, до себе прислуховуватися в цей день, не строїти таких грандіозних планів і по можливості приймати ліки, які вона знає. Тобто треба порадити з лікарем, лікар дасть програму, що робити, не панікувати, а чітко приймати препарати. Дійсно, ви говорили про… У нас 20 секунд, щоб завершити, будь ласка. В плані їжі, будь ласка, в цей день от не можна приймати жирної їжі. Це навпаки каші, це овочі, це парене м'ясо і достатньо рідини. Дякую вам за поради, дякую, що завітали. Нашим глядачам хочу нагадати, що гостями студії були Вікторія Кітрева, лікар-кардіолог вищої категорії, завідувач відділення лікування і профілактики серцево-судинних захворювань консультативно-діагностичного центру Дніпровського району міста Києва. А також Олексій Садовий, опіковий хірург Центру термічної травми та пластичної хірургії. Вже за лічені хвилини в ефірі телеканалу «Київ новини», після них ми повернемося і будемо говорити про таке, отже, ринок молока в Україні, де, якої якості та за скільки будемо купувати молочку. А ще про те, що більше 90% радянських гостів в Україні більше не чинні, тож які стандарти запровадять натомість? Що ж, про все це після новин. Дочекайтеся і залишайтеся з нами.